За добу 18 червня коронавірус знову діагностували у рекордно великої кількості українців. 921 людина захворіла, 19 хворих померли. На вашу думку, чи розглядатиме влада можливі заходи щодо посилення карантину в Україні? І як взагалі, на вашу думку, влада буде реагувати з урахуванням такої великої кількості людей, що захворіли COVID-19? Ну, по-перше, я відзначу, що оця сумна інформація, вона наочно підтверджує і спростовує звинувачення, підтверджує те, що карантин все ж таки діяв. Він стримував розвиток епідемії. І це спростовує оці всі припущення, звинувачення, що влада штучно вела карантин, він не потрібний був і так далі. От ми бачимо. Навіть не скасували карантин, а пом'якшили, але почалися просто масові порушення банальних заходів безпеки. І от це призвело до збільшення захворювань. Безумовно, трошки спрацювало і побільшення тестів. Це також зробило внесок в збільшення статистики по захворюванням, але збільшилась і кількість тих, хто помирає від цього. Оце об'єктивний показник. І це сталося вже в червні. А я тут скажу одну річ, яку, можливо, не всі знають. По смертності починає працювати тенденція десь за 10-12 днів після об'єктивно збільшення кількості захворювань. Оце точно підтверджує. З кінця травня почали виходити з карантину, і от це дало такий негативний ефект. Що робити далі? От тут ситуація дуже суперечлива, тому що економічно все проти того, щоб посилювати карантин або повертатися до жорсткого карантину, який у нас діяв з середини березня до приблизно до середини травня. Його просто не вдасться утримувати, на превеликий жаль, з різних точок зору. І економічно це нашкодить. Тому треба міняти тактику боротьби з коронавірусом. Я думаю, що треба діяти за китайським принципом жорсткі локальні карантинні заходи. От де є спалах епідемії по окремих містах, по окремих локаціях, навіть в великих містах, там треба вводити жорсткі обмеження, локалізувати цю хворобу. А масово по всій країні, я думаю, що просто вже не вийде повернення до карантину. І безумовно, зараз потрібно через заходи соціальної реклами знов нагадати українцям. Да, спека, літо і так далі. Незручно ходити з маскою, але все ж таки ми маємо дотримуватись правил самобезпеки. От ті мінімальні заходи безпеки, маска, рукавички, там деякі інші речі. Я думаю, що санітайзери, от всього цього треба дотримуватися. Пане Володимире, от, зокрема, ви наразі сфокусували увагу наших глядачів саме на економічному такому аспекті. Якщо говорити про політичний бік, який пов'язаний із ймовірним посиленням обмежувальних заходів у зв'язку зі зростанням кількості людей, які хворіють COVID-19, от на прикладі міста Києва. Віктор Ляшко каже, що Київ готовий до пом'якшення карантину, хоча ми бачимо ту статистику, зокрема по столиці. От Віктор Ляшко, на вашу думку, якому пророкують висунення на посаду київського міського голови від «Слуги народу», діє як медик чи все ж таки вже як політик? Я думаю, що тут є політична складова, безумовно, в таких заявах і врахування реальної об'єктивної ситуації в країні. Я б все ж таки от радив пану Віктору залишатися на позиції, перш за все, медика-професіонала. Безумовно, очевидно, на превеликий жаль, можливо, але очевидно, що утримати справжній жорсткий карантин по всьому Києву просто неможливо зараз. Але, я нагадаю, уряд, зокрема, за рекомендаціями Віктора Ляшка, як головного санітарного лікаря, він продовжив карантин до 31 липня. Карантин продовжено. Адаптивно, деякі обмеження будуть діяти і далі. І думаю, що по Києву, наскільки ми всі знаємо, є показники, які розробив уряд за участю того самого Віктора Ляшка –
коли можна пом'якшувати карантин, виходити з карантину, коли ні. Тому я думаю, що будуть шукати таку гнучку золоту середину. Деякі обмеження зберігаються, ну, наприклад, закриті майданчики ресторанів, поки що ніхто не відкриває, великі масові заходи не будуть проводити, хоча ми ж бачимо по політичних акціях, ніхто не дотримується тих суворих обмежень, люди самі наражаються на небезпеку, на мій погляд, але це вже прояв нашої політичної культури. Оця напіванархічність, притаманна українцям, вона, на жаль, знов проявляється, і це одна з причин нового спалаху епідемії. Я скажу вам, яке буде покарання. Не адміністративне, не фінансове, не штрафи. І не кримінальне. Ну, про кримінальне поки взагалі не йдеться. На жаль, український середній клас, у кого ще збереглися гроші, буде покараний тим, що не зможе влітку відвідати європейські країни і деякі, не всі, але деякі традиційні місця відпочинку. Крім того, наскільки я знаю, вже будуть такі, ну, достатньо, я не скажу, що жорсткі, але будуть певні обмеження чи вимоги в тих місцях, де ви захочете відпочити. Від вас будуть вимагати довідку про тести, які ви здали, що у вас немає коронавірусу. От до чого треба готуватися, але платити за це ви будете самі. От вам буде плата, не пряма, а опосередкована. Можливо, ви самі в цьому не винні, да. Але ви будете платити за тих, хто не дотримується правил безпеки.